Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Вітаю всіх, понеділок, 16 вересня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день. За цими даними, мінус 1060 окупантів, мінус 3 танки, мінус 8 бойових броньованих машин, мінус 14 артилерійських систем, мінус 29 безпілотників оперативно-тактичного рівня, ну і ще кілька цікавих мінусів. Подивіться, інформація вже є у публічному доступі. Ну і підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Давайте почнемо з чергової атаки по Харкову. Там знову удар по багатоповерхівці. Постраждали ще, пошкоджені також ще щонайменше 12 сусідніх будинків. Постраждало 41 людина, з них четверо дітей, 14 шпиталізовані. Розстріл у другому найбільшому місті просто жилих кварталів. Це продовження тактики росіян, коли вони не можуть дуже сильно досягнути якихось успіхів на лінії фронту, щоб, пробачте, кошмарити місцеве населення Харкова? Ну, безумовно, є тактика терору російська. Це елемент ведення бойових дій. Це фактично стратегія ведення бойових дій, тому Росія буде її продовжувати настільки, наскільки має можливості. Тобто елементи терору – це ті елементи війни, фактично, які використовувалися в історії взагалі для того, щоб намагатися перемогти ще до моменту початку якихось більш масштабних бойових дій. Але Росія не може перемогти із масштабними бойовими діями, досягти тих поставлених військових цілей і завдань, які мають, ні елементами терору. Разом з тим, інших опцій, іншої стратегії у Росії на порядку денному немає і не проглядається. Тому, на жаль, тут прогнози з точки зору того, що Росія в якийсь момент змінила би свої підходи, вони дещо невтішні. Змусити їх можна тільки змусити змінити цю тактику, а змусити можна тільки воєнними методами. Тобто унеможливлюючи або мінімізуючи можливості щодо ось таких ударів, які ми бачимо. Це складно, звичайно, перед цим є багато викликів, але ну ви знаєте, що багато хто в російській воєнній науці навіть переймав фактично методи і схвалював так званих килимових бомбардувань міст, інфраструктури, населених пунктів. І відверто проголошую, що потрібно перемогти зсередини і потрібно зламати волю до опору. Плюс посіяти відповідні настрої. Тому що, як правило, такі дії, вони ще й так само підсилюються пропагандою, мовляв, про те, що Україні ніхто не допоможе, ситуація погана, вона буде тільки погіршуватися, людям треба виїздити. Згадайте, скільки тільки Росія вкидала кампаній, починаючи від наступальних дій на Харківщині в травні цього року, про те, що Харків потрібно евакуйовувати, що звідти виїздять мільйони людей. Вони демонстрували різні кадри, показували просто відверто корки в Харкові, коли люди їздили в своїх справах на вікенд, або просто хтось виїздив за місто, тому що почалося потепління, травень місяць, хтось за місто виїхав, хтось кудись. Росія це видавала за те, що дивіться, як виїздять, яка паніка і тому подібне. Тому це все елементи терору, це ось така російська воєнна стратегія, абсолютно воєнна, вони в цьому зізнаються, вони навіть не заперечують, що наносять удари час від часу по цивільній інфраструктурі, тобто навіть не намагаються прикриватися. Ну так, їхня пропаганда вже іноді прямо про це каже, що ось там з мінометів знищили, там розстріляли черговий населений пункт. Вони це про якесь маленьке село сказали, але якщо вони вже отак чесно говорять, що от просто з мінометів розстріляли маленький населений пункт, крапка. Ну от так вони повідомляють. Давайте тепер про найважчі напрямки на лінії фронту, тому що є вже повідомлення про те, що росіяни намагаються трохи змістити свої акценти і зараз, ну власне,
власне, атаки в напрямку самого Покровська нібито стали менш частими, але окупанти більше сил вкладають в напрямку Селідово. Це неподалік, по суті, це не такі величезні відстані. Ну і Курахівка. Далі плюс акцент на Курахове. Що ми маємо розуміти про ситуацію в Донецькій області? Наскільки справді окупанти міняють щось там біля Часового Яру, активізуються, чи біля Покровська, чи отам в напрямку на Селідове? Що ми маємо розуміти? Ну, Покровський і Курахівський напрямок, він визначальний. Це фактично зараз об'єднаний єдиний напрямок, можна сказати. І всі бої довкола Селідова, Українськ, всі бої, в тому числі в районі Вугледару, це можна визначати як продовження Курахівського напрямку. Очевидно, що ворог зараз прагне реалізувати дві цілі – забезпечити просування флангами з півдня і півночі на Покровськ, і в тому числі забезпечити, тобто вони хочуть зосередитись на двох операціях охоплюючих. Одна операція – це охоплення Покровська, друга операція – це охоплення Курахового. От, власне кажучи, скажімо, те, над чим ворог зараз, те, що вони намагаються реалізувати, те, чого досягти. Що сталося з Покровським напрямком, це те, що ми вже обговорювали, у Росії виникла проблема – і це, на щастя для нас, у них логістика не встигає за передовими загонами, які дуже швидко намагались просунутися вперед. Виявилося, що логістика як була проблемним місцем, так і залишається. Плюс українські підрозділи дуже вправно відпрацьовували, по тому, щоб цю логістику переривати. І тому ворог почав розвивати операції флангові. Те, що вони робили раніше, Авдіївка, Бахмут, інші такі великі битви на сході України особливо, вони це демонстрували. Тобто, що ворог концентрується досить часто на тому, щоб оточувати, брати в напівкільце чи кільце і таким чином досягати для себе переваги. Що це означає для нас? Це для нас означає, що, по-перше, новина погана. Ворог не відмовився від своїх цілей і буде намагатися просуватись і подекуди має тактичні успіхи. Зараз, тобто, просувається і ситуація дуже непроста і складна для нас. З іншого боку, друге, це тепер про плюси. Операція фактично з битви за Покровськ, з безпосередньо, як її задумував ворог, вона затягується. І вона затягується відповідно до більш глибокої осені, можливо, зими. Індикатори і статистика бойових дій взимку демонструють, що попри те, що на Сході може бути більш висока інтенсивність бойових дій взимку, ніж будь-де, все одно грудень-січень – це спад наступальних дій. І, в принципі, ось це означає, що ці бої можуть тягуватися взиму, а далі є сподівання на те, що ворог може зупинитися, виснажиться від українських ударів і вдасться його зупинити, ну, скажімо, не дати реалізувати в повній мірі задумане операцію з оточення Покровська, наприклад, і призупинити його просування. От, власне кажучи, те, що зараз відбувається глобально, а що стосується на тактичному рівні, то в районі Селідового ворог мав певні успіхи, українська теж, вони дещо просуваються. Видно, що темп операції був дещо пригальмував, але вони перегрупувалися, змістили напрямки удару. І зараз це не фронтові удари безпосередньо в центр напрямку Покровська, а це все ж таки флангові операції, які намагаються розвивати. Разом з тим, я можу сказати, попри успіхи ворога, темпи операції пішли дещо на спад, їх вдалося дещо збити ці наступальні темпи ворога. Ще одна фраза, яку я прочитав буквально сьогодні зранку. Залишати Селідовське угруповання Збройних сил України в якості загрози флангу було б для росіян аж надто ризиковано. І, власне, тому росіяни вирішили цей акцент на Селідово взяти, захопити сам цей населений пункт, точніше те, що від нього лишилося, ну і далі вже заспокоїтися, тому що фланг буде прикритий. Але поки що швидко взяти Селідове у росіян не виходить. Це якраз те, про що ви говорили, що темпи трошечки знизилися, і відповідно є надія, що воно може протриматися принаймні до початку холодів. Ну, темпи дещо вдалося збити, тому що створили проблеми з логістикою. Бачите, якби в нас було можливість зараз вдарити на більшу глибину, звичайно, по логістичних центрах тій же Ростовській області,
це би ще дещо сповільнило можливості ворога. Я думаю, що якщо без далекобійної зброї від партнерів, то це буде реалізовуватися безпілотниками, нашими іншими засобами. Але, в принципі, і українським військам вдалося дещо перегрупуватися і руйнувати плани ворога. Вони є зрозумілими на сьогоднішній день, і є розуміння доцільності утримання ось таких важливих точок. Ну і фактично зараз дається в знаки дещо виснаженість російських підрозділів порівняно з тим, що було місяць тому. Але попри цю виснаженість, все одно інтенсивність атак, вона зберігається високою, просто що і наші підрозділи дещо зуміли посилитися на цьому напрямку. Використати ось цей час і ці можливості, коли ворог вперся в Новогродівці, Гродівці і фактично розширити в тому числі і українську присутність там. Добре, давайте тепер до інших дій росіян. Дуже цікава інформація надійшла напередодні про те, що росіяни вивели кораблі з Новоросійська. Майже весь військовий, залишки військового Чорноморського флоту не знаходяться у Новоросійській бухті. І крім того, ще одна цікава історія надійшла, що росіяни навіть встановили якийсь GPS-глушник біля порту Геленджик. І це обладнання видає хибні сигнали GPS про положення військових кораблів. Це нібито робиться для захисту, але вже біля Геленджика від українських атак. Але, крім того, сінтери повідомляють, що це і не дуже безпечно, а точніше дуже небезпечно для цивільних кораблів, які там теж активно оперують. Що ви думаєте про уже там історії з GPS-спуфінгом біля Геленджика? Що це за історія з Новоросійськом? Справа в тому, що нічого тут дивного немає, тому що ми знаємо, що оперують українські надводні дрони і проводяться відповідні операції. І вони були, якщо ми говоримо про Новоросійськ, не так давно. Ви пам'ятаєте, що Новоросійську оголошувалася небезпека. І про це повідомляла офіційна там місцева влада. Тому, власне кажучи, з точки зору того, що Росія, розумієте, глобальна Росія зараз після Курської операції, вони дещо в невизначеності. Тобто вони тепер думають, а чого ж очікувати далі? Де можуть бути ще удари від українських військ? І в цьому, в принципі, є наша стратегічна перевага. Але це вікно можливостей, яке довго тривати не буде, воно все одно зачиниться. І тут, я думаю, що Україна намагається ним максимально скористатись і знайти ось ці точки, по яких можна бити, ще в тому числі і на півдні. Тому що, звичайно, розтягувати сили ворога, розтягувати його увагу, створювати для нього проблеми там, де ми можемо, це дуже важливо. І з точки зору цього, ось зараз те, що в Росії не до кінця розуміють, що від нас можна очікувати, де можуть бути ще удари, вони бояться за те, що що буде, якщо зараз будуть удари по Новоросійську? А що буде, наприклад, якщо під фокусом уваги буде України не Крим окупований, а саме Новоросійськ і порти, які є там, в тому числі? Тобто, вже ми бачили намагання це зробити українськими силами. Ці спроби були не настільки вдалими, як би хотілося, але це ж не означає, що кожна операція має бути на 100% вдалою. Все ж таки спроби ще будуть. Тому зараз є ось такий острах, він через оцю стратегічну невизначеність поки що, яка зберігається, і ворог тому і остерігається. Тому вони почали там, ви ж бачите, чергова епопея з Кримським мостом, якісь незрозумілі, знову ж таки, на цього Керченського мосту споруди, обладнання, захисне, незахисне, природу зараз з'ясовують, які конструкції вони там хочуть розміщувати. Новоросійськ, знову ж таки, спуфінг. Це просто прикриття, намагання заховатися, намагання вжити якихось додаткових заходів безпеки. Поки що це все на всякий случай, як вони думають, а то раптом докаби чого не случилось. Тому що, знову ж таки, не розуміють, а чого ж очікувати далі. Ця стратегічна невизначеність – це цікавий фактор, але ви цікаво сказали про так зване вікно можливостей, яке довго не буде працювати. Значить, президент Зеленський в інтерв'ю на CNN Фаріду Захарії сказав, що Україна, по-перше, не отримала дозволи від США на удари вглиб Росії, і про темпи постачання техніки, що це дуже і дуже довго відбувається. Є дефіцит всього, що обіцяли.
обіцяли чи планували передати нам партнери. Але там ще одна була цікава фраза у президента Зеленського. Росія почала переносити свої літаки зі 100 кілометрів, 150 кілометрів на 300 і на 500. І тепер нам треба ще більше дозволів на ще більшу дальність. Наскільки я розумію, аж на 500 кілометрів віднести фронтову авіацію – це трохи безглузда справа, тому що просто дальність польоту конкретного борта може складати 500-600 кілометрів, якщо ми говоримо про гелікоптери. Що ви думаєте про це можливе відведення авіаційної компоненти трошечки далі? Справа в тому, що я взагалі би не концентрувався на ударах вглиб Росії, виключно на авіаційних компонентах, тому що ми все одно не забезпечимо таку щільність і інтенсивність вогню, яка потрібна для того, щоб назавжди змусити Росії відмовитися від використання тих чи інших аеродромів. І індикатор цьому – окупований Крим. Удари, які наносились, ворог все одно не відмовився від використання цих аеродромів, зменшив присутність, але він там є. Я би сказав, що для нас, з точки зору авіаційного компоненту, звичайно, зменшення можливостей для застосування саме там фронтової авіації, ми це можемо зробити і досягти. Але питання в тому, чи фронтова авіація, чи саме, і саме, наприклад, Су-25, штурмовики, на сьогоднішній день для нас є головними викликами на Сході. Не думаю. Головними викликами є, і гелікоптери теж не є, головними є все ж таки носії кабів. А для літака Су-34 додаткових 200-300 кілометрів, так, це ресурс, так, це навантаження на пілотів, так, це менша кількість вилітів, можливо, дещо менша кількість бомб. Але стратегічна ситуація не змінюється, це тактичні кроки. А от коли ми говоримо ударами вглиб для перебивання логістики, знищення їхніх складів і польової інфраструктури, скупчення військ, техніки, засобів ракетного озброєння різних, починаючи там від реактивної артилерії, іранських ракет, закінчуючи КН-23, як було в Воронежській області минулими вихідними, тощо. От оце дуже потужно, це би дуже серйозно ослабило би ворога, і це би нам дало не тільки тактичний успіх, а й, можливо, розвинули б оперативний успіх. Оце б дійсно ослаблювало, це мало би пряме опосередковане значення для фронту. Тому що для авіації це важливо, це зменшило би кількість їхньої тактичної авіації, але це в повній мірі ще не рішення по носіям кабів. От, власне кажучи, над чим потрібно було би ще працювати. Але в будь-якому випадку, для фронту це означало би, це дуже серйозне рішення, воно б посилило наші позиції і зменшило б можливості ворога на лінії фронту. Добре, і ще одне. Там просто уже третій день лунають різні істерики серед російських воєнкорів. Сталося це після того, як якихось дроноводів, яких звали там Гудвін і ще якось, просто у вигляді звичайних піхотинців-штурмовиків відправили на м'ясний штурм і зразу сказали, що ви там будете дуже швидко 200-ми. Виявляється, така практика, коли хтось не сподобався командиру і його незалежно від того, яку функцію цей солдат виконував чи цей боєць, відправляють просто на штурми. Це така розповсюджена практика наведення так званої дисципліни. І зараз вони намагаються докричатися до когось, до кого, я, правда, не дуже розумію, а що з цим. І я думаю, що це теж такий трошечки деморалізуючий фактор. Чи вони це швиденько заб'ють, заткнуть всім роти і продовжать? Що ви про це думаєте? Розумієте, в чому ситуація? Що, безумовно, роти будуть намагатися закривати, але спалахи ж активності є, час від часу відбувається. І, власне кажучи, якщо ми подивимося російський сегмент, як вони реагують на ту чи іншу політику, то, в принципі, помітно, що коли в них відбуваються приступи істерії, власне кажучи, це означає, що щось, власне кажучи, відбувається, скажімо так, я можу сказати, знаєте, для нас на правильному напрямку, вочевидь. І, власне кажучи, тут треба сказати, що
в Росії ось це те, що я спостерігаю, чи то про випадку Гудвіна, чи то в інших випадках. Безумовно, є фактори деморалізуючі. Згадайте тільки пости ось цього воєнкора 13-го, угу. Так, здається, який постійно піднімає бучу, який постійно розповідає, що щось не так. При цьому, що Росія намагається зачищати поле, вони намагаються маніпулювати, вони намагаються... Це навіть було помітно по Курській операції. Коли вона стартує, коли почалася, у всіх був там розпач, паніка, через 2-3 дні це все вони вже там підчистили, видно, провели роботу ФСБ і сказали, що писати, що потрібно говорити, натиснули, і вже позиція почала змінюватися. Але те, що, безумовно, є певні фактори, які поширюються... А такого роду вони грають деморалізуючий характер, безумовно. Добре, добре. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Як ви розумієте, він записав його напередодні ввечері. Далі у нас будуть новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.